Україна визнала її педагогічні таланти, а добрі люди здійснили мрію. Це відео з церемонії нагородження кращих вчителів України Global Teacher Prize Ukraine. Вчителька молодших класів з Хмельницького Леся Шевчук ще не знає, вона серед переможців. Це була повна несподіванка, це сюрприз, про який я навіть і не мріяла, і не здогадувалася, просто була як запрошена. Другою несподіванкою стало те, що окрім учительського Оскара, жінка здобула спеціальний приз – здійснення мрії. Нове авто для підвезення учнів з інвалідністю та переобладнання басейну під потреби особливих дітей. На звершення Лесю надихнув син. Хлопчик невиліковно хворий і прикутий до візка. Богдан навчається на інклюзивному навчанні, звичайними дітками. Любить ходити в школу, не уявляє свого життя без школи. Хлопчик навчається в спеціалізованій загальноосвітній школі номер 8. Вона єдина у місті, що пристосована для особливих дітей. Тут є ліфт, спеціальні санвузли, розвиткові кімнати, пандуси і, звісно, колектив фахівців. Тепер в закладі готуються до реконструкції басейну. Хочу відкрити вам секрет, що напередодні, за 2 тижні, вони мені телефонували. Ми попередньо вже складали кошторис. У 8-й школі навчається 45 дітей з особливими потребами. Щороку ця цифра зростає в середньому на 8-10 учнів. Тому, на думку освітян, інклюзію потрібно впроваджувати швидше. І головне – не шкодувати на це коштів. Чому нам, наш сучасному такому світі, щоб мати автобус для школи, для діток, потрібно його виграти? І цим питанням ми звернулися до Департаменту освіти і науки Хмельницької міської ради. Відповідь не стала несподіванкою. Проблема – це брак коштів. Грошей не вистачає не те, щоб переобладнати інклюзивні школи під потреби особливих учнів. Їх не вистачає навіть для оновлення підручників. Книги шрифтом Брайля почали інтенсивно випускати, але це дуже дороге задоволення. Щоб ви розуміли, підручник з математики може коштувати 2500. Що стосується підручників для дітей з інтелектуальними порушеннями, тут, звичайно, трошечки є проблеми, тому що є підручники, які ще 86-го року. Та ви що? Ну, це реалії життя. До реалії життя можна віднести і те, що в українському суспільстві існує несприйняття інклюзії в освіті. Протягом доби ми цікавилися у наших підписників у Фейсбук, чи задоволені вони тим, що діти з особливими потребами навчаються разом із здоровими дітьми. Майже третина аудиторії відповіла – ні. Схожі дані ми отримали і під час вуличного опитування хмельничан. 2 з 10 рішуче проти інклюзивності в освіті. Ой, отрицательно. А чому? А тому що от у мене внук учиться, і у них там мальчик був неадекватний, і біл в живот, і по голові, і ручкою по руці. Коротше, хороший мальчик був. Тим часом надія про рівні освітні можливості все ж є, бо на відміну від дорослих, діти до інклюзії готові. Ми позитивно до цього відносимось, тому що я думаю, що ну вони нічим від нас не відрізняються. Вони мають навчатися в такому середовищі, як і інші, тому що ми всі якби однакові люди, і в них має бути таке спілкування з іншими, як і в нас. Юлія Астафурова, головні новини Хмельниччини, ТВ7+.